На питання, звідки ви, як добралися, як вам у нас та чи маєте усе необхідне, усі вимушені переселенці відповідають не одразу. Роблять паузу, ніби набираються сил, щоб розказати про свою долю. Люди, які бачили і відчули жахіття війни, говорять зі сльозами на очах. І таких історій в Ужгороді вже понад 5 тисяч. Ми приїхали з Одеси, їхали сюди в Ужгород. Майже всю дорогу нам... Можно по-русски? Нам предлагали поесть, у нас было, но всех детей кормили в поезде. Мы так благодарны всем волонтерам, которые нас так тепло принимают. И сейчас нас поселили в спортзале, ну как, нет, в фитнес-клубе. Предоставили кровать, накормили вчера, сегодня. И мы тоже очень благодарны. Вообще не ожидали такого теплого приема. Прикольно. Хорошо выспался. Наконец-то выспался, да. Да, спасибо большое. Я с Харькова приехали мы. У нас очень там сильно бомбят, и поэтому мы приехали очень много. Нас приехало во Львов, потом мы поехали сюда, в Ужгород. Ну, у меня был контакт, тоже фитнес вот этого центра, и мы там хорошо нас принимают, очень такие душевные все люди. Очень благодарна Ужгороду за допомогу. Ну, все. Все хорошо у вас, все есть необходимо. Да, все есть. Хочется домой, конечно, все равно это не дом. Скучаешь, родители там, мужья там. Все нравится, покормили, дали печеньки. Ресторатори, волонтери, місцева влада працюють у тандемі. Житло, одяг, медична допомога, а також їжа забезпечують усім необхідним. Ось це ресторан «Дельфін». Тут щодня тисячі переселенців безкоштовно харчуються. З Харкова ми. Нічого приймають, хорошо, все. Спасибо. Ну, все є, все, що положено, все є. Ну, так, все нормально, хорошо. А як добиралися до нас? Та плохо, з Харкова двома поїздами даже. Ну там бомбят, понимаете. Останавливались поїзди, ждали. Дуже хороший Ужгород у вас. Прийняли нас чудово. І ну все нормально. Ми дуже раді. Да, дуже вкусно, і особливо понравилася уха. Така вкусна. Дуже велике спасибі всім. Нам подобается ваше, так сказать, місто ваше, и все добре. Тепер миру будем. Та з Харкова добиралися, конечно, добиралися дуже важко. Людей багато, и вагон, конечно, набитий битком, на проходах сиділи. Важко. Ну, зато тут хоть трохи легше. Ужгород отлично вообще. Ранее тут мы никогда не были. Я под впечатлением, под очень хорошим. Все є дуже, дуже. У мене двоє діточок грають, дуже, да. Дякуємо. У гуртожитку, так, нас розмістили сразу. Да. Годують 3 рази на день, як в санаторії. Дуже добре. Та багато чого нам дають безкоштовно. Всі раді нам допомогти. Ну, все на вищому рівні. Добирались ми 5 суток. А добирались ми зупинялись в Харківській області, в Житомирській області, в місто Рівне добирали, ночували, а потім в Львові і ось уже зараз в Ужгороді. Для дітей облаштували ігровий простір. Тут аніматори з малечою ліплять, малюють, дивляться мультики, одним словом розважають. Також працює психолог, адже діти дуже вразливі і потребують особливої підтримки. Класно тут? Да. І якщо поведінка деяких переселенців не до вподоби, подумайте про те, що ці люди пережили, у якому стресі перебувають і, можливо, втратили все, через що довелося пройти, аби дістатися до нас. І хай запам'ятають Закарпаття як гостинний край, де людяність понад усе.